Книга «Окрилена ріка» – сьома збірка вибраних творів авторів-бистрінців. Нове видання вийшло з нагоди 30-ї річниці заснування надвірнянської літературної студії «Бистрінь» імені Нестора Чера. Називається «Окрилена ріка» і назва ця дуже символічна, тому що справді ця ріка несе наш між берегами сердець ось уже 30 років, і кожен у ній знаходить собі куток живої води. У цій книзі вміщено твори понад 30 авторів. Більшість з них відвідує студію зараз, дехто вже від нас відійшов. Є тут твори дебютантів, є твори тих людей, які стояли при витоках студії. Є драматургія, є проза, є поезія. Вихід книги у світ та її презентація широкому колу читачів збіглися з місяцем народження багатолітнього керівника, невтомного трудівника на письменницькій ниві Нестора Чера. Ця антологія – продовження його справи і пам'ять про його внесок у розвиток літератури Прикарпаття. Презентація книжки дуже символічна. Зараз весна, все розцвітає. І цієї весни ми також шановуємо 80-літній ювілей нашого незабутнього керівника Нестора Івановича Чера. Він на презентації буде разом з нами у своїх віршах, напевно, незримою присутністю. І ми впевнені, що як він би жив, він би тішився тим, що Бистрінь далі працює, видає книги і постійно поповнюються її ряди. 30 років – це немало. Літстудійців і надалі об'єднує те невимовлене з серця і душі, яке вони прагнуть передати через слово. Презентація книги «Окрилена ріка» насправді є важливою подією в історії Бистріні і нашого літературного краєзнавства загалом. 18 березня у неділю о 12:30 в районному будинку культури відбудеться урочиста літературно-мистецька імпреза «Між берегами сердець». Запрошуємо всіх прийти, долучитися до нашого свята, насолодитися поетичним словом і, можливо, надихнутися на якісь також нові звершення.